Щиро вітаю з Днем Гідності та Свободи. Розпочинається привітання від Олександра Ганущина. Цей день для нас, українців, став символом відродження нації, нашої духовної свободи. Спокон віків саме почуття національної гідності та самоповаги не дозволяли українцям коритися ворогам та врешті допомогли здійснити мрію багатьох поколінь про власну державу. Зараз ми повинні бути свідомі того, що український народ – сучасна європейська нація, нація гордих, вільних і відповідальних громадян, здатних відстояти в бою свою свободу, державність і людську гідність. Тож пам'ятаймо, що нам, як ніколи, треба згуртуватись, підтримувати один одного, а особливо допомагати нашим військовим, які в ході АТО звільняють українську землю від чужоземних окупантів та роблять все можливе для відновлення територіальної цілісності України. Гідний поваги народ має пам'ятати кожного, хто віддав своє життя за незалежність нашої держави. Нашу справедливу боротьбу підтримує весь світ. І вірю, що Україна переможе. Ми йдемо шляхом свободи і верховенства права. Тож, бажаю усім миру, злагоди в сім'ї, в родині, в Україні. Слава Україні! Героям слава! З повагою голова Львівської обласної ради Олександр Ганущин.